Доброго ранку! З вами «Удачний проект» – програма, де втілюються мрії про ремонт і затишок. Створювати новий інтер'єр для близьких людей надзвичайно приємно, але вдвічі приємніше це робити для наших дітей. І сьогодні ми створимо кімнату для улюбленої донечки свого батька. І я абсолютно переконаний, що цей сюрприз буде надзвичайно вдалим. Дивіться у програмі, як розширити простір невеличкої дитячої кімнати за допомогою дизайнерських рішень. Правильне комбінування шпалер в інтер'єрі та незвичайна поклейка по діагоналі. А також ідеальна страва для всієї родини – італійські ньокі, які полюбляв сам Микола Гоголь. Цікавий декор у стилі мінімалізм зі звичайних трубочок. Пам'ять на все життя у вашому інтер'єрі. Створюємо гербарій під склом. Сьогодні нашій знімальній групі пощастило завітати в гості до людини, яка марить небом. Сергій у минулому військовий льотчик, але в цій справі, як кажуть, колишніх не буває. От і доньку, семирічну Поліну, тато з маличку закохав у романтику неба, тому його першокласниця вже визначилася із професією і хоче бути пілотом. Це бажання Сергій та його дружина Наталя цілком підтримують. А от Поліна розділяє татові хобі та захоплення – риболовлю, вилазки на природу та дачу і особливо кулінарію. Чеклувати на кухні для серйозного та поважного Сергія – щось на кшталт релаксу. Фірмові стейки, качка, борщ, холодець і навіть торти від татуся Поліна дегустує першою. Але сьогодні колишній пілот приготував для своєї доньки інший, не менш смачний сюрприз. Замить дізнаємось, який саме. Сергію, радий вас бачити. Але чому ви сьогодні сам? А де ваша донька, заради якої ви нас, власне, і запросили в гості? Ну, відповідь буде дуже банальний. В рамках епідемії, в рамках коронавірусу, звісно ж, моя сім'я, дочь, жіна, знаходиться на дачі. Вот. И я решил воспользоваться моментом. Я обратился к вам с просьбой, чтобы я сделал с вашей помощью сюрприз для дочки, подготовить эту комнату. Дуже хороша ідея, і ми зробимо усе якнайкраще. Але перед цим розкажіть, яка вона, ваша Поліна? Її мечта, звісно ж, стати пілотесою, продовжити традицію, ну, мою. У мене мій отець, царство небесне, теж льотчик. У мене брат зв'язаний з авіацією, у мене практично вся сім'я. От поэтому... Династія? От, совершенно верно. Ну, вона, помимо цього, ще хоче побачити Париж і Ейфелеву башню. І якщо це не ж можна поєднати все. Совершенно верно. Якщо вона не вийде стати пілотесою, я думаю, що вона ще хоче стати дизайнером. Ну, тим цікавіше буде створювати простір саме для такої героїні, як Поліна. Ну, кімната справді не дуже велика і має таку, ну, квадратну форму, так? Ну, за то, что она небольшая, хочется, чтобы она за счет светлых тонов, наверное, была, ну, более просторная, более открытая, чтобы, как говорится, легче дышалось. Угу. Ну что ж, мы намагатимемося врахувати усі ваші побажання. Кстати, у меня есть единственная просьба к вам. Так как здесь пол старый, покрыт паркетной доской, он сам по себе теплый. Ну, щоб босиком ребенок спокійно бігав. Добре, я перекажу усі ваші побажання нашому дизайнеру. Ну, а ви вже побачите свою нову кімнату під час фіналу нашої програми. Ой, хотілося б побыстрее, вже ж кулаки чешуться, да. До справи стає досвідчений дизайнер Юлія Шаповал. У професії вона вже 12 років. Працює у всіх стилях, також займається реставрацією меблів, живописом та розписом стін. Велику увагу приділяє декору. Юля вже оглянула дитячу кімнату та готова долучитися до сюрпризу, який готує наш герой для доньки. Юля, ради бачити. Перші враження від цієї кімнати. Ну, в принципі, неплохо. Єдине, що ремонт робився, звісно ж, давно. Потолки невисокі і кімната маленька. Хорошо, що ця кімната призначена тільки для дівчини, для одного чоловіка. І це виграш. Тому, в принципі, все, що нам необхідно, у нас є. Нам знову доведеться робити кімнату дитячу, але так, щоб вона з часом могла спокійно трансформуватися у підліткову. У якому стилі будемо працювати? Ну, в основному, це сучасний стиль. Серо-голубые оттенки, белая мебель с натуральной основой, лаконичный диван, спальное место. В общем-то, все необходимое, все, что нужно девочке. Ну что ж, мне більш-менше все зрозуміло, и я думаю, что уже слід починати ремонт. Дякую вам.
починаємо роботу і перш за все позбуваємось старих меблів. Знімаємо штори та тюль, далі зриваємо плінтуси, аби мати кращий доступ до країв шпалер. Так їх легше буде здирати. Також знеструмлюємо проводку та демонтуємо розетки. Тільки після цього починаємо знімати шпалери. Аби вони легко відшаровувались, попередньо змащуємо їх водою за допомогою широкої щітки. Рекомендується зволожувати невелику ділянку стіни та знімати шпалери поступово. Адже якщо намагатися розм'якшувати більшу площу, є ймовірність, що частина шпалер встигне знову засохнути. Існує лайфхак для кращого зволоження та ще більш швидкого видалення. Перед зволоженням старі шпалери слід злегка пошкрябати скребком або звичайним ножем. Якщо ж раптом ці способи не допомагають і старі шпалери міцно в'їлися в стіну, існують спеціальні хімічні розчини. Їх наносять на старе покриття на деякий час, а потім знімають шпалери за допомогою шпателю. Нам до таких засобів вдаватися не довелося, адже шпалери знімаються легко. Після демонтажу шпалер ми пошпаклювали стіни та підготували поверхню для фінішного оздоблення. В кімнаті маленької учениці обов'язково має бути робоче місце для навчання. І щоб ця зона була добре освітлена, варто подумати про спеціальну настільну лампу. Думаю, гарний варіант можна знайти в інтернеті. Заходимо до розділу «Сантехніка та ремонт», далі в рубрику «Освітлення», а в категорії «Настільні лампи» обираємо відповідний нашим вимогам світильник. Продовжуємо ремонт дитячої кімнати. Настав час ґрунтувати стелю. За допомогою валика наносимо розчин. Він виконує одразу кілька корисних функцій. Береже стелю від грибка та сприяє якісному щепленню шарів. Єдина умова – ґрунтовці слід дати час просохнути. Таким же способом ми погрунтували і стіни. А поки розчин сохне, фарбуємо у білий колір труби. Робимо це дуже акуратно за допомогою тоненької щітки. Фарбувати труби та радіатори слід раз на 5-6 років, не рідше. Ґрунтовка на стелі підсохла, тепер сміливо можна переходити до фарбування. Ми обрали білий колір, аби візуально розширити простір. Ретельно перемішуємо фарбу перед нанесенням. За допомогою валика рівномірно розподіляємо її по поверхні. В сім'ях з дітьми головне правило харчування, аби страви готувалися швидко, були цікавими, смачними та корисними. Саме такий рецепт ми сьогодні для вас підготували, тож рекомендуємо почастувати цією стравою і ваших дітлахів. Були. Вас вітає Віктор Андрієнко, і сьогодні я запрошую вас всіх до Полтавщини, ні, до Риму. Але об'єднати Полтавщину і Риму може тільки один великий письменник – це Микола Васильович Гоголь. Коли Гоголь потрапив до Італії, то дуже хотів знайти щось такий аналог полтавським галушкам і знайшов у виді італійських ньюкки. І сьогодні я запрошую вас всіх до нашої кухні, і ми зробимо ці полтавські галушки з римським акцентом. І так, що нам для цього потрібно? Вершковий сир, пармезан, вершкове масло, ну, італійські трави, лімон і зелений горошок. А також печена картопля, мука, яйця, ну і сир, масло, перець, ну і так далі, так далі. І віделка, да. Робимо основу. Основа у нас – це печена картопля. Боротьба людини з фольгою закінчилась успіхом. Беремо картопельку, розрізаємо. О, от. І будемо її, серцевину картоплі, будемо складувати в цю красиву посудину. Так. Як перекладається слово «нюкі»? Дуже просто. По-українськи це ліниві вареники з картоплею замість ворога. Перші нюкі в Древньому Римі робили без картоплі. Ну так картоплі тоді ще не знали. Ну вони виглядали як наші галушки. Але тоді, в 19 столітті, коли Гоголь потрапив до Італії перший раз, вони вже були з картоплею. От тому Микола Васильович, чи як його говорили, називали італійці,
пан Пупан. Сеньор, о, сеньор Ніколло дуже любив ці нюки. Ну, дійсно, без цих галушек він не написав би «Мертві душі». Ось як цікаво, чому Гоголь написав «Мертві душі» тільки в Італії? Два рази туди їздив і два рази дописував. Ну, мабуть, тому що із-за кордону відніше шокується в державі. І так, чарівною віделкою все це будемо перетворювати в таке пюре. До речі, можна взяти вчорашнє пюре, якщо у кого там залишилося, щоб не викидувати. Чи просто зварити картоплю, але печена краще. І так, увага, тепер додаємо столову ложку вершкового сира. Ну, італійці додають рікотту, але у нас стільки грошей нема. І так, обов'язково треба поперчити, щоб не було така суміш не була приснувати. І дійсно, ну якщо у нас є картопля, то треба її солити, щоб і смак був. Це у нас готово, а тепер увага, беремо одне яйце і будемо його збивати віделочкою. Теж віделочкою, бачите, все простіше. Це у нас готово. Тепер беремо борошно. Візьмемо десь до 100 грамів. Тепер дивіться, треба робити таку дірочку, щоб сюди ми будемо виливати яєчка. Все тепер треба змішати. Так чим же все-таки нюки, на думку Гоголя, були краще, ніж галушки? Ні, не тільки тому, що там була картопля. І навпаки, там ще були соуси. Саме через соус Микола Васильович полюбив італійську кухню. Так, увага, додаємо трави. Італійські трави, обов'язково, щоб була вона все-таки італійська страва. Після того беремо борошно. Викидуємо всю цю масу. Опа, у нас, бачите, таке тістечко вийшло. Зараз ми все це будемо перемішувати. Ну що ж, оп. Тісто у нас готове. А тепер треба його розділити на тричі. Три частини продовження нашого банкету. Борошно не треба вже сипати, тільки на руки, щоб не приставало. І тепер робимо таку довгу-довгу сигару. І так, у нас заготовочки вже є, навіть 4 получилося. Тепер треба їх порізати, ці сигари. Борошно ми будемо мастити, тільки понасипаємо на ніж, щоб не приставало. І робимо такі маленькі майбутні наші нюки. І так, у нас є красиві заготовочки для наших галушок по-італіянськи. Треба, можна зробити ще такі, деякі роблять такі штучки, о, щоб вони були красиві. Тобто наші галушки не пальцем ділені. А тепер ставимо воду. О, треба нам цю воду закипятити, щоб продовжити шоу. Але перед тим, як почати кипятити, треба обов'язково налити олії. Можна взяти просту олію, а можна олівкову. Трошки посолити. Чекаємо, доки вода закипить. І так, увага, переходимо до водних процедур. Зараз будемо ці нюки варити. Щоб вони внизу не поприставали, треба трошки їх підняти доверху, отак, щоб вони болталися. Потім самі піднімемося. І так, нюки вже сплели, і треба скоріше підготувати нашу пателю. В класичному рецепті нюки відварюють, а я ще їх смажу на олії. Нюки у нас сплели, і тепер ми будемо їх прикладувати на пателю. Ви знаєте, нюки були дуже популярні
серед італійських селян. Тому що їх можна було зробити дуже багато, і вони могли нагодувати навіть цілу родину без особих витрат. А може ціле село. Обсмажуємо до хрусткої скоринки. От, і обов'язково перевертати треба, бачите? І так, увага, неочікуваний інгредієнт – це розморожений зелений горошок. Ай, зразу, дивіться, яка краса у нас виходить. Тепер сюди треба трошки все-таки вершкового масла додати. Вершкове масло надасть аромат. Як тільки масло розтане, можна сковорідку вже знімати з вогню. Все це ми красиво перемішуємо, бо у нас вже, бачите, нюкки схватилися з двох боків. Тепер треба, щоб консистенція була однакова. О. І так, ми виключаємо вогонь, беремо терку і робимо те ж, як роблять італійці. Цедру, цедру зверху. Ой, уявляєте, яку ноту додасть гіркий аромат цедри до цієї справи, а? Розумієте, чим галушки відрізняються від італійських нюків? Лімоном. Нюки у нас вже готові, і треба вже давати красиву подачу. Ей. Для того, щоб це стало, знаєте, вже приобрело реальний вид італійських галушків, тобто, вибачаюсь, полтавських нюкки, треба взяти пармезан і натерти його зверху. Ай! Не повірив би Гоголь, що ми ще можемо зробити той його чарівний рецепт. Сеньори і сеньоріти, наші нюки готові. Буено апетіто, шановне панство. Як би ви не назвали цю страву, я не знаю, там, італійські нюки, полтавські вареники, все одно. Головне, що з душею приготовлене. Прошу всіх скуштувати від Миколи Гоголя і Віктора Андрієнка. Наш ремонт триває. Поки фарба сохне, займемося підлогою. Робимо підложку під ламінат з гідроізолюючих листів. Ми дослухалися до поради героя та будемо укладати ламінат поверх старої паркетної дошки. Ніяких протипоказань до такого способу немає, але за умови ідеально рівної поверхні паркету, його нерозхитаності та відсутності порожнеч і тріщин. Техніка укладання ламінату досить проста. Одне з правил – починати роботу з кута зліва направо з урахуванням напрямку потоків світла в приміщенні. Наступне правило – залишати зазори не більше 1 см, адже конструкція ламінату розширюється і звужується від контрастних температур і перепадів вологості. Торці дошок на місці укладання потрібно замикати за допомогою замка, відстежуючи акуратні стики. Настав час клеїти шпалери. Аби дитяча кімната не виглядала похмуро і нудно, ми робитимемо кольорові акценти. За задумом дизайнера, будуть застосовуватися шпалери двох видів – світлі однотонні та біло-сірі з оригінальним принтом. І клеїти їх будемо двома способами – звичайним та діагональним. Починаємо від стіни. Існують різні варіанти комбінації шпалера. Виробники полегшили роботу з підбору і стали випускати спеціальні серії, в яких представлені вже готові поєднання. Перед покупкою обов'язково попросіть продавців розкрутити рулони та прикласти їх до стіни, щоб зрозуміти, чи гармоніюватиме така комбінація. Якщо у вас низькі стелі, вибирайте шпалери з вертикальними смугами або рослинним візерунком. Тепер справа дійшла до діагоналей. За допомогою лінійки креслимо діагональ. Далі клеїмо шпалери не рівно, а під заданим кутом. Таким чином ми зможемо додати простору динаміки, адже нерівні лінії створюють саме такий ефект. До речі, цим способом можна користуватися не лише при поклейці шпалер, а й при фарбуванні стін. Поєднання діагоналей різних відтінків виглядатиме дуже стильно та сучасно.
А зараз пропонуємо вам ще декілька цікавих ідей комбінування шпалер. Перший спосіб – спектр. Він передбачає комбінацію шпалер декількох різних відтінків, що входять в одну кольорну гаму. Так можна поєднувати пісочний і золотистий, бежевий і кавовий, блакитний і синій. Також є спосіб балансування. Це комбінація двох видів шпалер у спокійній колірній гамі без візерунків та яскравими насиченими шпалерами зі строкатим малюнком і незвичайним орнаментом. Спосіб контрасту. Він пропонує підбір протилежних за кольорами шпалер. Один колір повинен бути активним, яскравим, другий – пасивним, спокійним. Якщо ви хочете на все життя закарбувати частинку гарно проведеної весни чи літа, або на довгі роки залишити квіти, зібрані вашою дитиною, тоді вам точно доведеться навчитися робити гербарій у склі. Це буде не лише пам'ять, але й чудовий декор для вашого інтер'єру. Коли рослини квітнуть, це найприємніший момент. І так хочеться, щоб він тривав якомога довше. Та, на жаль, дуже скоро наші квіти зів'януть. А може і ні. Сьогодні я вам покажу, як зберегти і зробити картину з живими квітами. Зробити це можна завдяки техніці, яка називається Тіфані. Ось таку картину можна зробити самостійно, своїми руками, і зараз я вам покажу, як. Головне, що вам для цього знадобиться, це скло, 2 мм, 2 шматочки, паяльник потужністю 80 Вт, вітражні матеріали і ваші улюблені квіти, які ви зберігли у книжці. Отже, починаємо. Перше, що нам потрібно буде, це обгорнути наше скло мідною фольгою. Вона продається в спеціальних вітражних магазинах. Беремо фольгу, прикладаємо скло таким чином, що вона має лягти посередині скла. Притискаємо для того, щоб вона прилипла, тому що внутрішня сторона в неї, вона клеїться спеціально, щоб триматися за скло. Головне – ставити скло саме посередині фольги і знову притискаємо. Нам треба повністю по колу обгорнути наші два шматочки скла. Намагайтеся приклеювати фольгу рівненько, тому що це буде рамка вашої картини. Коли ми закінчили, відриваємо і знову проходимося, перевіряємо, чи всюди вона прилипла. Я додатково беру ще пінцет і притискаю її для того, щоб вона щільно і міцно прилипла до скла. Завдяки такій техніці ви можете зберегти і улюблені квіти, і листя дерев, або навіть пір'ячко. І таким чином зробити декор з улюбленого матеріалу. Ваші гості, мабуть, навіть не повірять, що ви зробили це своїми руками. Настільки стильний вигляд це матиме. Ось такі два шматочки скла у нас вийшли, між якими ми будемо зберігати наш гербарій. Для того, щоб скріпити їх, нам потрібен буде припій. Припій – це тонкий дріт металу, яким ми будемо спаювати наше скло. Його можна придбати в будь-якому будівельному магазині і краще використовувати той, який не має свинцю у своєму складі. Зараз нам потрібно покрити тонким шаром припою нашу мідну фольгу. Це називається процес залудити. Для того, щоб працювати безпечно, я раджу одягати рукавички. Якщо у вас такі рукавички, як у мене, і мають гумові цяточки, одягайте їх цяточками догори. Тому що, коли ви будете торкатися гарячого скла, вони можуть розплавитися і залишити слід. Беремо скло. Для того, щоб припій прилипав до фольги, треба змастити його флюсом. Флюс – це хімічна речовина, яку також ви можете придбати в вітражному магазині. Тонким шаром змащимо фольгу за периметром, плавимо на паяльник трішки припою, набираємо і проходимо по колу, залишаючи тонкий шар припою на мідній фольці. Так нам треба пройти повністю за периметром рамки.
Після того, як ми залудили, треба почистити скло та викладати наш гербарій. Можна протерти скло засобом для скла. Воно має бути чистим, тому що коли ми запаяємо, вичистити всередині його вже буде неможливо. Переконайтесь, що ви гарно витерли скло. І саме найцікавіше – це викладання гербарію. Для зручності я використовую пінцет. Пам'ятайте, що наші рослинки крихкі та тендітні, тому краще брати їх пінцетом і обережно викладати на скло. Першим я використовую мак. Мак – це символ молодості і жіночої чарівності. Його яскравий колір одразу привертає до себе увагу. Також він є символом любові та надії. Така рослинка є оберегом кохання в домі. А тут ми додаємо дельфініум. Ця квітка асоціюється з морем та дельфінами. Цьому сприяє його синій колір. Напевно, жодна квітка не має такого розмаїття відтінків синього кольору. В композиції квіти створюють баланс. Якщо ви додаєте однакові кольори в різних місцях, вони дуже гарно поєднуються. Для того, щоб квіти не їздили під склом, я спеціально вкладаю їх один на одного. Найкращий спосіб сушити гербарій – це старі книжки. Перед тим, як вкласти квіточку, її треба розкрити, щоб не заломлювалися листочки, пелюстки, і щільно затиснути між сторінками. Термін висихання квітки – приблизно до 2 тижнів. Наша композиція готова, і тепер ми закриваємо її другим склом. Для того, щоб зафіксувати скло між собою, я використовую звичайні біндери. Зафіксувати треба з усіх боків. Тепер нам треба запаяти скло, щоб повітря не потрапляло всередину. Робимо це ось таким способом. Ось така картина у нас вийшла. Вона буде нагадувати вам про літо, про ваші подорожі. Її можна приставити до стіни або використати ось таку підставку з дерева. Такий природний стиль завжди актуальний. Тому не гайте часу і починайте засушувати квіти для вашої майбутньої картини. У минулому випуску у рамках конкурсу на кращий креативний дизайн інтер'єру ми показали 2 кімнати і квартири львівських художників. Сьогодні ми продовжимо рум-тур по їхній квартирі та подивимось, які ж ще цікаві знахідки на нас чекають. Ми вас вітаємо з старовинного міста Львів. Ключове слово – старовинного. Оскільки двері і вікна нам не вдалося реставрувати, але є деякі елементи, які ми використали для оновлення, так би мовити, або остарення нашого будинку, який був збудований в 1887 році. Заходимо у квартиру та знайомимось з коридором. Тут використано і збережено безліч деталей того віку, що і квартира. Відчувається творче переосмислення простору та єдина концепція, в яку цікаво вплетені раритетні речі. Металеві старі ручки для дверей спеціально купувались на блошинному ринку. Годинник 20-х років 20-го століття. Цю тарілку зробила дитина господарів у 1-му класі. Тепер вона використовується в якості світильника для коридору. Зверніть увагу на доволі нестандартне та цікаве декорування опалювальної труби та батареї. А тут нас зустрічає дівчинка на півоні. В такий спосіб ми змогли зекономити дуже багато матеріалу, який треба було використовувати для того, щоб заштукатурити цю стіну. Тепер розглянемо санвузол цієї квартири. У ванній кімнаті ми реставрували старий змішувач, який був випущений десь під кінець 19 століття. Складно повірити, але ванна та умивальник тут теж можна віднести до раритету. Італійська ванна 1958 року випуску, а умивальник 1946-го. Він був випущений одразу по завершенні війни. Як бачите, завдяки вдалій реставрації сантехніка має вишуканий та сучасний вигляд.
Душова кабіна тут теж зроблена власноруч з розбитої бракованої конструкції. Для реставрації були придбані лише металеві труби та скло. Цікава знахідка – це розпилювач зі старої радянської кавоварки. Дзеркало у ванній кімнаті було просто вмонтовано у стіну, а потім була зроблена рама з гіпсу. А головною фішкою туалету тут вважається старовинний спуск води. Його було випущено у 80-х роках 19-го століття. Зараз ми заходимо на кухню, яка колись була дуже вузенька, і була тут дерев'яна стіна. Ми забрали ту дерев'яну стіну, і тепер з тих меблів, про які я вже згадував, ми зробили собі кухню. На кухні теж практично все було реставровано талановитими руками господарів. Старий гарнітур пофарбовано у чорний колір. Люстри зроблені з колишніх боксів для дисків. Стільці сучасно оформлено за допомогою джинсів. Саме на кухні розташований старий тренажер, який наново було обшито шкіряними куртками. Ще одне оригінальне дизайнерське вирішення – оформити стіни за допомогою залишків дзеркал. Вони мають дуже цікавий вигляд на темному фоні. У зоні вітальні розташований маленький телевізор, оформлений на стіні за допомогою старих дошок. Літери та цифри для навчання онуків господарі теж зробили самі з пенопласту. Як бачите, маючи гарну уяву та хист до переробок, можна створити по-справжньому креативний дизайн. Взяти участь у конкурсі доволі легко. Вам необхідно надіслати листа на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, розповісти про себе, надати фото або відео вашого інтер'єру. Найкращу роботу ми обов'язково покажемо в наших наступних ефірах. А от переможець отримає приз. Ремонтні роботи тривають. Встановлюємо розетки білого кольору. Демонтуємо стару люстру. Замість неї освітлювати кімнату буде мінімалістичний світильник під стелю. Це універсальне рішення для монолітних, натяжних та підвісних стель. Такі світильники підходять для невисоких приміщень, як у нашому випадку. Також вони не обтяжують інтер'єр маленькою за розміром кімнати. Дизайнери рекомендують такий варіант саме для дитячих кімнат, де часто проходять рухливі ігри. Матовий розсіювач світла рівномірно розподіляє його. Світильник має багато режимів роботи, які можна регулювати за допомогою пульту дистанційного керування. Серед них і режим нічника. Також перевагами такої моделі є низька енергозатратність. Діти обожнюють пити напої, використовуючи коктейльні трубочки. Але ж ми з вами знаємо, що пластик шкодить оточуючому нас середовищу. І замість того, аби викидати їх на смітник, краще створити з малечої цікаві та оригінальні вироби та прикрашати ними власні оселі. Якщо після дитячого дня народження або іншого бенкету у вас залишилося безліч одноразових трубочок, я знаю, як їх використати. Ми створимо оригінальне панно, якого ви ніде не побачите. Тож суперексклюзив вам гарантовано. Для цього вам знадобиться прямокутний холст, гірлянда, золотиста фарба та клеєвий пістолет. Почнемо з того, що пофарбуємо трубочки. Бажано це робити на свіжому повітрі або в приміщенні, яке добре провітрюється. Трубочки необхідно пофарбувати з усіх боків, тож ми їх розкладаємо окремо, щоб вони гарненько профарбувалися. Спочатку з одного боку, а потім будемо їх перевертати. У перших соломинок, які використовували люди, був дуже маленький діаметр. Тому для швидкості використання їх брали одразу по декілька штучок. Соломинки з усіх боків добре профарбувалися. Фарба вже не липка, тож ми можемо їх клеїти до основи. Клеїти ми будемо таким чином, щоб у нас вийшла звукова доріжка. І, звісно, в пригоді мені стане клей-пістолет. Мій улюблений. Клей бажано наносити не єдиною лінією, а невеличкими краплями вздовж всієї лінії. До речі, таке панно може стати
надзвичайно гарним подарунком для музиканта. В минулому трубочки виготовляли з соломи з лакових. Звідси і назва – соломинка. А першу паперову соломинку винайшов американець Марвін Стоун. А сталося це через те, що він перебував у дуже поганому настрої. Він був власником фабрики, яка виготовляла паперові мундштуки. І справи підприємства йшли дуже погано. Попиваючи коктейль через соломинку, Марвін дуже засмутився через те, що соломинка розщепилася та застрягла у нього між зубами. Стакан полетів в стіну. Соломинка, звісно, теж. А чоловік задумався. Він взяв олівець, обмотав його папером, потім витягнув і вийшла паперова соломинка. Найголовніше було те, що вона не кришилася, тому пити з неї було набагато зручніше. Подивіться, яка вийшла у нас хвиля. Вона нагадує кардіограму, яка є символом серцебиття, отож і життя. Вуаля! Нам залишилося зробити для неї підсвітку. І для цього я буду використовувати звичайну гірлянду, яка в мене вже лежала після Нового року. Але, якщо у вас є можливість, також можна використати світодіодну стрічку. От таким чином, за контуром, я буду фіксувати, але будьте обережні з термоклеєм, адже він може поплавити тріт. Тож, у вас є декілька варіантів. Або наносити клей, чекати декілька секунд і лише потім притискати дріт. Або використати інший клей і чекати, поки він візьметься. Повірте мені, в темряві таке панно буде справляти неперевершене враження. Ось і все. А тепер давайте ж подивимось, як це працює. Обираємо режим мерехтіння. Краса неймовірна, особливо в темряві. От так просто, зі звичайних трубочок ми створили оригінальний декор. Тож дивіться на будь-які речі із фантазії і прикрашайте свій інтер'єр тільки ексклюзивним декором. Ремонт у дитячій кімнаті завершено. Настав час подбати про декор, обрати ошатні та практичні штори. Як це зробити правильно і щоб гаманець не постраждав, дивіться у нашому наступному сюжеті. Дитяча кімната – особливий простір. Це окремий світ, у якому дитина проживатиме яскраві моменти дитинства. Багато з них вперше. Тож і вибір текстилю в інтер'єр дитячої – процес зворушливий, але і він має чіткі критерії. Что самое важное в оформлении шторами детской комнаты? Первое – это простота модели, то есть нам не нужны никакие сложные шторы. Второе – экологичность ткани и простота ее в уходе. Ведь в детской комнате мы стираем шторы гораздо чаще, нежели во всех остальных помещениях. И третье, конечно, красивый и гармоничный внешний вид ткани, которая будет идеально вписываться в интерьер. Не менш важливим при виборі текстилю для дитячої кімнати є фінансове питання. Все найкраще дітям, звісно, гарний вислів. Однак багато хто з батьків заперечить, найкраще не має коштувати всі грошей світу. Тож де вона, та сама золота середина? Когда начинаем выбирать шторы в детскую, как и в любую другую комнату, очень важно определиться с бюджетом, который вы готовы на это потратить. И здесь очень важно найти разумное соотношение цена и качество. Мы не рекомендуем отдавать предпочтение дешевым китайским тканям, потому что зачастую они очень низкого качества, что совершенно недопустимо в детской. Лучше всего обратиться к специалистам, к профессиональным дизайнерам, которые всегда знают, как малым бюджетом сделать ваше окно красивым, функциональным, и за разумные деньги. Коли ви визначилися з базовими факторами вибору, можна переходити до смакових. Про них, як відомо, не сперечаються, та й немає такої потреби, адже пропозиції виробників текстилю задовольнять найвибагливіших покупців. В дитячій кімнаті основну роль грає цвіт. Психологи відмітили, що до 5 років дітям подобаються більш яркі тона, а всевозможні яркі відтінки зеленого, розового, пурпурного. А коли дитина становиться взрослее, ему
Более комфортно жить с более нейтральными тканями. Одна з останніх тенденцій в оформленні дитячих кімнат – це універсальність. Час пливає, діти ростуть, тож дизайнери схильні створювати інтер'єри універсальних відтінків, а з плином часу змінювати лише декор та текстиль. Существує таке мнение, що дівчачі кімнати завжди оформляються в розовому цвіті. И вот сколько я знаю маленьких девочек, все они в определенном возрасте любят все только розовое. Но затем любовь к розовому проходит, и родители всегда задаются вопросом, а что же еще? В этом случае мы будем использовать однотонные нейтральные ткани для штор, но делать яркие акценты для того, чтобы создавать атмосферу комнату. Допустим, мы их можем использовать либо на покрывало, либо на подушки. Все-таки даже для тинейджера делать комнату однотонной и скучной – это абсолютно неинтересно. Матовая основа, которую так любят подростки, которые не любят ничего блестящего. Та який би вибір ви не зробили, оформлюйте інтер'єр для вашої дитини з любов'ю та увагою до найменших дрібниць. Дизайнер додає останні штрихи в новий інтер'єр. Вішаємо текстиль на вікно. Ми обрали ніжну білу тюль та щільні штори синього кольору. Вони дуже пасують до дивану та додають яскравий акцент в інтер'єр. Розстилаємо килим із великою ворсою. Він чудово контрастує із темним відтінком підлоги та дверей. Шафу ми обрали простору на три відділення. Зверху – антресолі, посередині – дзеркало і внизу – висувні шухляди. Місця для гардеробу маленької героїні вистачить. Але за задумом дизайнера шафу ще потрібно декорувати, і робить Юля це власноруч. З клейкої стрічки потрібно вирізати літери англійського алфавіту та у хаотичному порядку наклеїти їх на шафу. В майбутньому, за бажанням героїні, їх можна розфарбувати. А можна залишити білими. Все одно виглядає такий декор стильно, а головне підкреслює, що кімната належить саме школярці. Починаємо розставляти решту меблів. Робочу зону ми розмістили біля вікна. Її центром стає зручний стіл білого кольору. Він якнайкраще пасує до полиць, які знаходяться просто над ним. Мінімалістична настільна лампа доповнює цей ансамбль. Навпроти робочої зони своє місце займає комод. Це ще один бонус до просторої шафи. Яскравий акцент – це картина, на якій дизайнер візуалізувала мрію героїні про Париж. І це не остання яскрава пляма в інтер'єрі. Додамо ще. М'якими іграшками підкреслимо юний вік господині кімнати і можемо підбивати підсумки. Юля, вітаю. Творчий етап позаду. Відверто мені все подобається. Кольорова гама, ергономіка. Які ваші відчуття? Ну, мне тоже очень нравится. Мне кажется, что все получилось так, как задумывалось изначально. Комната получилась светлая. Мы вытянули немножко потолки, поменяв багеты. Мы задали динамику диагоналями, которыми поклеены обои. Я думаю, что у нас все получилось. Так, я бачу, що ви дослухалися до поради Сергія і вклали ламінат одразу над паркетною дошкою. Да, нам це сократило, звісно ж, час роботи. І у нас вийшов той рівень, який вже є в квартирі. Але так як ламінат ми положили темний, була необхідність висвітлити немножко пол, ми це зробили благодаря ковру. Ну і меблевий ансамбль дуже гарний. А чим ви керувалися, коли оформлювали саме таку концепцію? Учитывая то, что комната у нас небольшая, мебель не должна была загружать комнату и при этом оставаться функциональной. А що до декору, який був ваш задум? А так как девочка мечтает про Париж, я воплотила ее мечту, нарисовав ефірову башню и тоже сделав это все с яркими акцентами, которые будут сочетаться с нашими подушками, чехлами. Я думаю, что в принципе все получилось. Ви свої роботи задоволені?
Да, мені нравится. Ну а тепер залишилося дізнатися, чи сподобається ваша робота нашим героям. Да, хотілося б узнати. Ну що ж, тоді настав час запросити Поліну і презентувати для неї сюрприз. Сергію, ну що, все завершено, ремонтні роботи вже позаду. Мені все подобається, але зізнайтеся чесно, ось перед тим, як ваша родина зараз тут з'явиться, є хвилювання? Я дуже хвилююсь. Повірте, мабуть, я перший раз парашутом прыгав, коли я менше хвилювався, ніж зараз. Мене дуже хвилював результат. Я сподіваюся, що все вийшло. Мені все дуже подобається, вийшло великолепно. Ну що, тоді запрошуйте. Наташа! Полин! Смелее! Это что? Вау! Это что? С ума сойти! Здравствуйте! Витаю! Здравствуйте! И вам здравствуйте! Проходите! Проходите! Что такое? Это что такое? Папа, почему ты мне не говорил про это? У нас папа партизан! Сюрприз! Полина, давай привітаємось. Мене звати Роман. Меня Полина. Дуже приємно. Вітаю вас. Наталі. Ну, ось такі справи. Давайте спершу у Поліни запитаємо. Це ж твоя кімната вже нова. Я бачу, ти дуже здивована. Дуже. А що тобі подобається найбільше тут? Найбільше Ельфі вежі, тому що я дуже мечтаю поїхати в Париж. Ну, вважай, що тут маленький Париж. Да. І що? Обої дуже сучасні. І дивись, і стіл у тебе є можливість там уроки робити. Да. Так. Ну а зараз до мами запитання. Я бачу, справді ви здивовані, ви не знали про це, так? І що це була тайна, представте, як я це держав тут. Ну ви тримали в собі. Це було дуже тяжело. Дуже тяжело. Наталя, що скажеш? Я вообще не поняла, что происходит, куда мы попали. Да, да. Ну ты даешь. Почнемо з кольорової гами. Як ви вважаєте, для дівчинки це те, що треба? Ось такий варіант. Думаю, да, дуже сучасні такі акцентні обої. Картина великолепна. Шкаф перший раз такий бачу. Дуже класно. Я на вас дивлюсь, і ви випромінюєте такі щирі емоції, і після цього розумієш, навіщо взагалі створений наш удачний проект дарувати радість людям. На то він і удачний. Ви огромні молодці, просто. Щоб була удача. Благодарності. Дякуємо вам за довіру, і нам було дуже приємно зробити такий сюрприз для вашої родини. Спасибо вам за шикарний сюрприз. Всім спасибо. Ви мене не підвели. З вами був удачний проект, і сьогодні ми допомогли учаснику нашої програми створити сюрприз для його маленької донечки, а саме мати чарівну власну кімнату. Вважаємо усім вам якомога частіше здійснювати мрії ваших дітей та близьких людей. Побачимось за тиждень. Хай щастить!